забутих предків. Цей фільм 1964 року став класикою світового кіно. У Венеції його показують на честь 100-річчя з дня народження режисера Сергія Параджанова. Критикам та любителям кіно показали відреставровану версію цієї стрічки. Це було вранці, а вже ввечері очікується прем'єра сучасного українського фільму «Назавжди, назавжди». Це дебютна робота режисерки Анни Бурячкової. Світова прем'єра фільму на Венеційському фестивалі – це така певна, ну, можна сказати, верифікація і визнання, тому що це один з трьох найбільших фестивалів в світі. Дійсно, якщо ми і тут отримаємо нагороду, це зробить цю прем'єру ще приємніше, але і без неї це вже дуже хороший результат. Цей фільм потрапив до спеціальної програми фестивалю «Додаткові горизонти». В ній цінують нові тренди та шукають нові імена в кінематографі. «Назавжди, назавжди» змагатиметься за нагороду з 8 іншими стрічками. А що, якщо я не своя? Зйомки фільму закінчили за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Події в ньому відбуваються у Києві в кінці 90-х. Наш фільм – мій фільм про людей, які виросли в 90-ті, і це, можливо, загартувало нас настільки, що ми можемо стояти перед цією війною і перед агресором і давати йому відсіч. Фільм не про війну, але зараз кожен наш голос, який говорить про війну, який говорить про те, як ми в ній існуємо, він важливий. Є на фестивалі і фільм безпосередньо про війну. Його прем'єра відбулася минулого тижня. Це стрічка «Фотофобія» спільного виробництва Словаччини, Чехії та України. В ній розповідається про 12-річного хлопця, який з родиною живе на станції харківського метро. Кіно показують поза конкурсною програмою в розділі «Особливі події». А спробувати пережити перший день війни пропонує інший український проєкт в розділі фестивалю під назвою «Імерсивна Венеція». Цілий острів виділили для 44 робіт у віртуальній реальності. Це новий напрямок кінематографу, який дуже підтримують на фестивалі. Наші симуляції складаються з декількох етапів. Ми показуємо спочатку фізичну реальність, потім доповнену реальність, і далі проводимо людину у віртуальну реальність. Ми хотіли створити так званий cozy apartment, да, квартиру, яка може бути абсолютно в кожній європейській країні. І на тому є наш акцент. Що ту історію, яку ми зараз тут розповідаємо, вона могла статися будь-де. Це вперше на Венеційському кінофестивалі український імерсивний проєкт. Він називається «Перша доба». Для нього спеціалісти відсканували реальні будинки та наслідки обстрілів і відтворили їх у віртуальній реальності. Ми тут ділимось не стільки трагедією, яка сталася, да, в нашій країні. Ми ділимося силою українців. І ми хочемо поділитися тим досвідом, як ми то кажемо, завдяки чому українці вистояли в цій атаці і стоять вже понад 500 днів війни, коли всі пророкували нам лише 3. Відвідувачі самі стають головними героями цього віртуального фільму і в кінці опиняються в розбомбленій квартирі. Автори запевняють, що жоден відвідувач не залишився байдужим. Люди тут же жертвують на відновлення одного із будинків, розбомбленого окупантами. Організатори Венеційського фестивалю запевняють у підтримці українського народу в цей важкий час. І вже вдруге в історії провели Український день із дискусіями та зустрічами на підтримку нашої кіноіндустрії. А ще красномовно говорить той факт, що в програмі фестивалю жодного російського фільму. Щоправда, ложка дьогтю таки знайшлася. Режисер Роман Поланський привіз до Венеції свій новий фільм «Чорну комедію «Палац». У ній грають одразу кілька російських акторів. Зокрема, герой пропагандистського фільму «Т-34» Олександр Петров, а також Віктор Добронравов, батько якого відомий за серіалом «Свати» та підтримкою Путіна. Сам опальний режисер ще й збирається запустити своє нове кіно в російський прокат. Натомість США, Велика Британія та Франція від нього відмовилися. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».